В економіці цивілізованих країн, як це так у нас заведено називати, і, можливо, частково в Україні відбудеться якийсь невеликий зрух стосовно авторського права. Річ у тому, що зараз автор, якщо він написав якусь пісню, чи текст, чи коломийку, протягом 50 років за кожне публічне відтворення чи друкування цього тексту йому повинно треба виплатити його авторське відрахування. 50 років минуло, авторові більше нічого не платять. Власне, за це зараз і живе, наприклад, такий чоловік, як Пол Маккартні. Але Пол Маккартні вже 50 років отримує ці авторські права, і тепер він почав економічну кампанію, таку соціальну кампанію в економічній сфері, про те, щоб збільшити цей термін до 75 років. Тому що починається ситуація, коли 2014 мінус 50 – це 1963, вже все, що було до 63-го року, можна слухати і видавати безкоштовно. Тому це передбачає, що до 3 мільярдів, наприклад, в Британії, я просто знаю британські цифри, до 3 мільярдів фунтів це матиме додатково обіг бюджет британський завдяки тому, якщо збільшать оце до 75 років. Ну, а в Україні ніхто, відповідно, не підраховував, тому що загальна кількість авторських винагород в Україні за рік становить всього 3 мільйони гривень. Це смішна цифра, але, в принципі, якщо збільшать, то, можливо, це десь так.